У Волинській області майже усю ніч тривала повітряна тривога, констатував голова Волинської військової адміністрації Юрій Погуляйко у своєму щоденному зверненні. Одначе, загалом ситуацію в нашій області за станом на ранок можна охарактеризувати як спокійно. Відновлюють свою роботу підприємства, на Волині розпочалися весняно-польові роботи. Разом із тим громади краю продовжують надавати допомогу тим, хто цього потребує. Волинь продовжує допомагати продовольством. Зокрема, вчора відправили 3 багатотонні вантажі до Бучанського району, міста Бровари та Житомирської області. Також за останню добу на Волинь прибуло майже 3 тисяч евакуйованих. Всього з початку війни близько 23 тисяч переселенців.